телеглядачі, ми розпочинаємо брифінг народного депутата України Сергія Лещенка. Будь ласка, пане Сергію, вам слово. Доброго дня, українці! Мій брифінг присвячений намаганням влади зруйнувати Національне антикорупційне бюро як єдиний незалежний орган, який бореться з найбільшим злом в нашій державі – з корупцією. Саме корупція позбавляє вас зарплати, позбавляє вас грошей, позбавляє вас робочих місць. Через корупцію наша національна валюта є такою обезціненою. Через корупцію ми втратили армію і стали легкою здобиччю для російських агресорів. І для того, щоб підтримати, замість того, щоб підтримати антикорупційне бюро, щоденно ми зіштовхуємося з намаганнями зруйнувати НАБУ, поставити НАБУ під контроль влади і зробити все, щоб воно було неефективним. В ході своїх депутатських повноважень я провів розслідування і з'ясував, що один зі сценаріїв адміністрації президента зруйнувати НАБУ було вчинено минулого сесійного тижня. Згадайте, як в парламенті голосували щодо того, аби призначити незалежним аудитором, який би мав поставити негативну оцінку нинішньому керівництву НАБУ, самозванця Найджела Брауна. Я це стверджую повністю і достовірно, тому що мною встановлені факти фальсифікації в стінах парламенту щодо кандидатури Найджела Брауна. Як ви пам'ятаєте, кандидатуру Найджела Брауна внесла фракція блоку Порошенка разом з Народним фронтом. І його ледь-ледь не призначили людиною, яка б мала потім давати оцінку Національному антикорупційному бюро. Так от, мною отримані офіційні відповіді про те, що на момент голосування кандидатури Найджела Брауна він навіть не був офіційно зареєстрований в апараті Верховної Ради. Кандидатуру Найджела Брауна вдалося провалити завдяки нашим зусиллям щодо контролю кнопкодавів. І це голосування було о 12 годині 12 хвилин під час сесійного засідання 23 лютого. А офіційне подання на Брауна було зареєстровано в той самий день аж через 3 години, о 15 годині 50 хвилин. Саме цей час стоїть на штампі реєстрації апарату Верховної Ради щодо Найджела Брауна. Тобто в нас на очах всього світу, на очах всієї держави відбувалась вистава, коли самозванця завели в парламент, посадили під купол, в гостьову ложу парламенту, роздали його біографії і ледь не призначили так званим незалежним аудитором Національного антикорупційного бюро. При тому, що на момент голосування його навіть не було офіційно зареєстровано в парламенті. Це тотальне порушення регламенту з боку голови Верховної Ради Парубія, а також змова на рівні найвищих посадових осіб держави і їхніх підпорядкованих керівників фракцій БПП і Народного фронту. Тому що саме вони начебто внесли Брауна, хоча, як я підтверджую це документами, на момент розгляду його кандидатура не була зареєстрована в парламенті. Я вважаю, що це має бути предметом розгляду регламентного комітету Верховної Ради. І так само це має бути предметом розгляду антикорупційного бюро, як приклад фальсифікації документів з метою знищити НАБУ як незалежний орган. На жаль, ми щоденно зіштовхуємося з цими намаганнями знищити НАБУ. Таких системних прикладів є декілька. З самого початку була ідея зробити так, щоб позбавити НАБУ повноважень єдиного антикорупційного органу розслідувати антикорупційні злочини. І зрозуміло чому. Тому що тільки НАБУ не боїться йти проти людей з оточення Порошенка. Ця ідея Луценка, їй вже півроку, її час від часу намагаються просунути в парламенті. Другий сценарій – це знищити НАБУ через Конституційний суд. Влітку минулого року розроблявся сценарій, щоб подати на оскарження призначення головою НАБУ Ситника, оскільки президент Порошенко не мав таких повноважень за Конституцією. Третій сценарій – чи робити саботаж НАБУ руками спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І в нас є багато прикладів, коли резонансні справи по компанії МАУ Коломойського, по компанії ВОГ групи «Воля народу», по запорізькому Титану Магнієвому Фірташа, по депутату Логвінському Народного фронту були системний саботаж і закриття кримінальних проваджень з боку Холодницького як спеціалізованого антикорупційного прокурору. Четвертий сценарій – це знищити НАБУ шляхом призначення так званого незалежного аудитора. І цей сценарій ви бачили минулого тижня, коли Найджел Браун ледь не був призначений таким фейковим незалежним аудитором. Сьогодні в парламенті відбулася ще одна подія. Розуміючи, що наш комітет з питань боротьби з корупцією є ключовим для НАБУ, і саме наш комітет тримає його незалежність і гарантує його недоторканність, вони пішли шляхом наповнення нашого комітету підконтрольними депутатами з боку Народного фронту. І сьогодні до антикорупційного комітету
комітету парламенту призначено 3 депутатів з БПП, які є повністю підконтрольні Банковій, і які тепер зможуть розігрувати свої сценарії в цьому комітеті, в тому числі шляхом знищення антикорупційного бюро як єдиного незалежного органу. Тому я закликаю всіх громадян бути непасивними, підтримувати НАБУ в їхніх антикорупційних розслідуваннях і підтримувати тих політиків, які захищають НАБУ від намагань знищити цей антикорупційний орган. Дякую за увагу. Я вам дякую за інформацію. Брифінг завершено.